Всім привіт! Сьогодні забрав посилочку з пошти від НБУ. Тут у нас два пакунки. Так, в першому у нас пам'ятні банкноти. Це у нас 100 карбованців. Банкнота присвячена першій паперовій банкноті України 1917 року. Випущена до 100-річчя подій Української революції. І друга банкнота 100 гривень, теж присвячена до 100-річчя Української революції. А далі у нас пакуночок з срібною монетою. Народний банк Польщі та Національний банк України. Тут у нас дерев'яний футляр, симпатичний такий, виглядає дорого. Це у нас набір монет «Дружба та братарство. Найбільше багатство». Чудові монети, виконані з двох половинок серця в одній капсулі. Покажу поближче. Красиві і символічні монети. Чудовий набір. Що ж, трошки пізніше зніму детальний огляд на ці монети. Не дивлячись на те, що набір дорогий – 9210 гривень, розібрали їх дуже швидко. Мені таки не вдалося його придбати, але вдалося дружині. Напишіть, чи вдалося вам придбати цей набір. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.